ось із цього гірського джерела в урочищі Джублик все й почалося. Місцеві жителі споконвіку набирали тут воду. Дуже смачна вода, і тут дуже така атмосфера, що просто відпочиваєш у цьому лісі. Тут ще не було цього місяця, не було монастирів, було вже ліс. У мене були проблеми, і я сюди приходила відпочивати у цей ліс. Тут така атмосфера заспокійлива. Це дійсно святе місце. Ми часто приходимо сюди просто помолитися, набрати води. І там холодно, в зимі не мерзне. Молиться, бо тут Божа матися була, появила. 27 серпня 2002 року дві місцеві дівчинки Оленка та Мар'янка набирали з цього джерела воду і побачили Божу матір, Діву Марію. Не смілися запитати, хто ви така пані. У відповідь почули Пречиста Діва Марія. На запитання, чого ви до нас прийшли, відповідь Богородиці була: я прийшла допомогти поєднати поділений народ, підняти авторитет священників в народі. Тому прошу, щоб ви разом зі своїми батьками приходили на це місце і молилися. А яким буде доказом, що це дійсно Богородиця тут об'являється? На що діти відповіли: найбільшим доказом буде те, що будуть збиратися люди, ніхто їх не буде запрошувати. 17 вересня Ісуса Христа. А 21 вересня, в День Різдва Матері Божої, побачили вперше під час молитви на вербиці святого Йосифа. І тому це місце є таким унікальним місцем появи Пресвятої родини, яких є дуже мало на землі. В принципі, найбільшим місцем об'явлення Пресвятої родини це був Ізраїль, Вифлеєм, Назарет, Єрусалим, і тут Джублик. Чимало паломників з усіх куточків України та з-за кордону вже 16 років відвідують святиню. Люди та самі монахи розповідають про зцілення, як духовні, так і фізичні. Народження довгоочікуваних первістків у сім'ях, які багато років не мали дітей. В цьому часі, коли найбільше є загроз сім'ї, стараються знищити цю інституцію, на рівні навіть держави приймаються різні закони, які нівелюють сім'ю як щось Боже, як щось прекрасне, хочуть з нього перетворити щось таке, на жаль, навіть вже на рівні законодавства, що це є союз чоловіка-чоловіка, жінки-жінки. Тому саме в цьому часі приходить Пресвята Родина на це тут до нас, на українську землю, щоб показати цінність і красу християнської сім'ї, що сім'я – це щось прекрасне, бо сам Бог, Ісус Христос, прийшов у цей світ саме у сім'ї з Назарету. Сьогодні в урочищі Джублик – духовний центр. Тут засновано греко-католицький монастир Собору Пресвятої Богородиці. Побудовано літню відпустову церкву непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Два монастирі – чоловічий з каплицею Серця Христового, а також жіночий з каплицею Пресвятої Родини. Меморіальний дворик. Є там два визначні пам'ятники. Один із них – це пам'ятник мученикам і сповідникам нашої церкви, які за те, що були священниками, що не зрадили Богові у час, коли була тоталітарна радянська влада у нас тут, на в Україні, їх було арештовано, частина з них було вислано в Сибір, багато з них було убито, тому ми встановили каплицю на знак тих мучеників і сповідників. Маємо так само пам'ятник героям, які віддали своє життя за нашу батьківщину. Це був перший пам'ятник на Закарпатті воїнам, героям Небесної Сотні і воїнам АТО. Також на території Джублика зведений будинок для паломників з каплицею Івана Хрестителя. Над джерелом, де з'явилася Богородиця, стоїть дерев'яна каплиця Матері Божої, а довкола цілої святині встановлено хресну дорогу. Це 14 стацій по Джубликівській горі. Одна з них унікальна. Хрест почав кровоточити десь приблизно за 8 місяців до початку Революції Гідності. Найбільше кровоточив під час так званого Іловайського котла. Тобто, чим більше заострення були на сході України, фронтові, бойові, багато втрат, особливо під час Йордану 13-го року. Тут хрест дуже сильно кровоточив, деколи так, що аж, особливо літом, що каплі, коли падали на землю, почути, як вони стукають в листя з того дерева. Ну і по сьогоднішній день хрест вже 6-й рік виділяє рідину подібну до крові. Поки що церква офіційно не признає, що це є кров. Я сподіваюся, що колись признає. На території святині 4 роки тому розпочато будівництво найбільшого на території Закарпаття храму Пресвятої Родини.